Новопсковська ОТГ багата не тільки на добрих, щирих та працьовитих людей. А ще й на великі крейдяні запаси. Коли я була мамою животику, то вона їла крейду. Вона її дуже полюбляє. Бо щасливий крейдяник дуже смачний, хрусткий та поживний. Головне – він природнього походження, з нашої гори Пристін. Крейда без домішок, без смаку та запаху і є великим джерелом кальцію, бо створена природою Новопсковського краю. Щасливий крейдяник є гарним помічником для мене та моїх друзів. А я ношу з собою його як талісман. Говорить, він приносить щастя. А я просто її їм. Візьми і собі шматочок щастя та поділися з рідними. Беріть крейду! Щасливий крейдяник є гарним помічником для мене та моїх друзів.